3261 дорожньо-транспортна пригода зареєстрована на вулично-дорожній мережі Закарпаття. Поліцейські краю підбили підсумки 2023 року. Постраждалими. Це у нас незначна їх кількість, але такі випадки у нас є, і це у нас статистичні дані вказують на 437 таких дорожньо-транспортних пригод. Незначний. Протягом року 80 осіб загинуло, а понад пів тисячі отримало різного ступеню важкості тілесні ушкодження. Поліцейські проаналізували основні причини аварій. Левова частка – це 58% перевищення швидкості, порушення правил маневрування – 14%, недотримання дистанції – 7%. З початку року працівника поліції в області було виявлено та задокументовано, вдумайтесь цю цифру, 3758 фактів керування особами в стані алкогольного сп'яніння. Це статистичні дані в порівнянні з минулими роками йдуть на зріст. Хоч у нас в країні відбувається війна, але особи-водії дозволяють керувати транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. І на даний час судами було розглянуто 1800 адміністративних матеріалів, які були складені за статтею 130. Майже 2000 справ розглянуто у судах. На порушників накладено штрафів на загальну суму понад 38,5 мільйонів гривень. Ще майже стільки ж справ на розгляді. Варті уваги і порушення правил пішоходами та велосипедистами. Притягнуто пішоходів 2330 учасників дорожнього руху до адміністративної відповідальності по статті 127. То, в принципі, в порівнянні з минулими роками, так скажу, десь у нас люди і в загальному громадяни нехтують правилам дорожнього руху, і пішоходи стають учасниками дорожнього руху і отримують травми за неналежне, кажуть, дотримання правил дорожнього руху – це, в першу чергу, носіння світловідбиваючих елементів, тих самих жилетів, коли рухається по краю проїжджої частини в нічний час доби. Притягнуто 275 учасників дорожнього руху – це велосипедисти. Окрема увага дітям. Так, за січень-листопад 2023 року зареєстровано 161 ДТП за участю дітей. З них 99 аварій з постраждалими, в яких 9 дітей загинули та 114 дітей травмовано. Поліцейські вкотре наголошують дотримуватися правил дорожнього руху.